На проспекті Миру в Миколаєві зіткнулися автомобілі «Форд Фокус» і «Мерседес». Для евакуйованих у Ічні Чернігівської області збирають гуманітарну допомогу. Спочатку місячника добровільної здачі зброї мешканці Миколаївщини здали до поліції 80 одиниць зброї та 430 боєприпасів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Вночі в середу 10 жовтня на проспекті Миру в Миколаєві зіткнулися автомобілі «Форд Фокус» і «Мерседес». Обидва автомобілі рухалися по проспекту з боку вулиці Південної в напрямку площі Перемоги. Відразу за перетином проспекту з вулицею Олійника «Форд» загальмував перед пішохідним переходом, пропускаючи пішохода. У цей момент в автомобіль ззаду врізався «Мерседес». В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. О 13-й вчора біля будівлі обласної державної адміністрації почали збирати гуманітарну допомогу для евакуйованих у Ічні Чернігівської області та встановили намет. Працювати намет почав о 14-й годині. Ми сьогодні працюємо для збору речей, для збору продуктів харчування, найнеобхідніших речей, для того, щоб ми могли підтримати область, Чернігівську область. До збору необхідних речей долучилися миколаївські волонтери та студенти. В даний час поки організаторська робота і підвозять продукти, підвозять теплі речі, збираємо, яких дуже багато у нас. Я прийшов сюди зі своєю групою від університету для того, щоб допомогти у зборі гуманітарної допомоги. Допомога полягає у прийнятті, оформленні і відправленні гуманітарної допомоги тим, хто цього потребує. Намет для збору гуманітарної допомоги стоятиме біля облдержадміністрації протягом 5 днів. Працюватиме цілодобово. Палатка обладнана так, як і світлом автономним, стіл, стулья. Все є для того, щоб можна було знаходитись тут цілодобово. І дощ, і вітер, і мороз, і сніг – все він витримає, ця палатка. Всі охочі мають можливість долучитися до збору. Адреса – вулиця Адміральська, 22. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці автомобіль з гуманітарною допомогою вже вирушив до Чернігівської області. Спочатку місячника добровільної здачі зброї мешканці Миколаївщини здали до поліції 80 одиниць зброї та 430 боєприпасів. З 1 жовтня в Україні та Миколаївській області стартував місячник добровільної здачі зброї, метою якого є надання можливості громадянам здати до відділів поліції незареєстровану вогнепальну зброю, спеціальні засоби самооборони, боєприпаси та вибухові матеріали. Нагадаємо, що особи, які у зазначений термін здадуть вогнепальну зброю після проведення додаткової перевірки технічного стану зброї, мають можливість за наявності законних підстав оформити відповідні документи та зареєструвати їх у свою власність. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до 31 жовтня. Зараз хочу передати слово студії «Нового дня» та своїм колегам Олені Клепі та Тетяні Макушевій. А я ж з вами прощаюся. Зустрінемось у цій студії вже о 13:30. Гарного вам дня!